Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль у прямому ефірі «Тема дня». На Тернопільщині 12-річного хлопчика вдарило струмом у трансформаторній підстанції під час гри у хованки. Інцидент трапився вчора, 20 жовтня, на території дитячого садка в селі Лавче Требовлянського району. Мої колеги побували на місці події. Давайте подивимося, що там трапилось. Це відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Тут зараз перебуває 12-річний Микола Трофимчук. Лікар Ярослав Головатий каже, в хлопця глибокі опіки м'язів. За його словами, струм пройшов через ліве плече до ноги. В результаті того отримала загальну електротравму, електроопік другого Б, третього, тобто глибокі опіки лівої руки, спини і лівої ноги. Рани є дуже глибокі, в загальному це десь біля 8% поверхні тіла. Дитину взято в операційну, прооперовану, зроблено декомпресію ран лівої руки. Пульсація була відсутня на лівій руці, пульсація була відсутня, на сьогоднішній день стан її стабілізовано. З Миколою в лікарні перебуває його мати Наталія Трофимчук. Казав, що не пам'ятає, що сталося, але знав, з ким він був, що вони гралися хованки. Ну, але він, видно, в шоці він був. Навіть не плакав толком, за костюмом плакав, порізали на ньому костюм. Голова, казав, болить. Голова із руку дуже переживав. Ми зараз знаходимося у селі Ілавче Требовлянського району. Тут неподалік місцевого дитячого садочка стоїть ось така трансформаторна будка. Вона без огорожі, зараз на другому поверсі виламані двері. Старший інспектор відділу ювенальної превенції Микола Подлецький розповів, хлопці, які гралися із Миколою Трофимчуком, розказали поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Також чоловік розповів, чому навколо трансформаторної будки немає огорожі. По документах, значить, листок огляду є датований 23 травня 2019 року. Тоді було все справне і підстанція була закрита. Ну, двері, я не можу сказати, що вони слабкі. 3 роки тому на першому поверсі виламали двері. Двері виконані із дошок і на грубий ланцюг закритий на замок. На першому поверсі зараз ті замки є в цілісності. А на другому вибили двері із удвірками. А закриті трансформаторні підстанції не огорожують. Завідувачка дитячого садочка, який знаходиться поблизу трансформаторної будки, Надія Вербовецька, каже, на території дошкільного закладу охорони немає. Про те, що сталося вчора, їй повідомив сторож. Сусіди бачили тих хлопчиків, він не сам був, там ще були діти. Бачили його ще десь від години 4-ї, тут десь був футбол, після футболу вони прийшли сюди. І сусідка його відганяла, бо вони ще пробиралися на другий поверх задньої сторони садочку. Не знаю, що ті дитині, чому він так зробив, що він, з якою метою, чи він хотів щось звідти витягнути. Вони кажуть, що вони гралися. Сусідка хлопця Надія Новосад розповіла, що хлопці того вечора грали у хованки. Діти, ті, що з ним гралися хованки, діти прибігли до мами, сказали мамі, і мама тоді прибігла до нього і визвала швидку. Швидка скоро приїхала, за хвилин 10-15, не більше. І він дуже просився, бо мав біль великий. І які цікаві слова він сказав. Де я візьму грошей? Микола Трофимчук навчається у 7 класі місцевої школи. Учень навчався так посередньо, можна сказати. Ну, трошки пропускав заняття. Дитина, він добра, він активний учасник різних спортивних змагань. Щоб такого якогось особливого, якоїсь агресії з його сторони, ми такого не помічали. Хлопець живе у цьому будинку біля дитячого садка з мамою та бабусею. Також у нього є 2 старших брати, розповів староста села Ілавче Михайло Куць. Час від часу то є скарги від школи, то є скарги від людей, що вони з їхньою такі якісь хуліганські вчинки ті діти, там в таких будівлях старих, от, що ніхто не проживає, там шибки б'ють, сім'я рахується по селу як неблагополучна сім'я. Батьки вживають спиртні напої часто.
Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки, повідомив Микола Подлецький. Наразі хлопчика готують до того, аби перевезти до Києва, до опікового центру. Це відбудеться сьогодні опівночі. Про це нам повідомив головний лікар дитячої обласної лікарні, де перебуває зараз хлопчик. В нашій студії Володимир Остапюк, помічник голови правління генерального директора з питань охорони праці відкритого акціонерного товариства «Тернопільобленерго». Кажу вам доброго вечора, пане Володимире. Ну, саме вас ми до студії запросили, тому що розуміємо, що ця трансформаторна підстанція знаходиться у вашому підпорядкуванні, власне, у підпорядкуванні філії Теребовлянського РЕМу, скажімо так. Яка її потужність цієї підстанції і яка її функція? Ну, потужність її 50 кВт потужність. Вона призначена, кВт-ампер, вірніше. Вона призначена для перетворення напруги з 10 тисяч вольт в 400 тисяч вольт, або в 220, який йде до кожного оселя. Оце її функція, така виконання дії. І такі у нас всі споживацькі підстанції, вони з 10 кВт переходять на 0,4 кВт. Скільки таких підстанцій? Ну, таких у нас, якщо взяти на по області, у нас є 4945 підстанцій закритих такі. Це не будка, це закрита трансформаторна підстанція. Які обладнання на другому поверсі 10 кВт, РУ 10 кВт, а внизу трансформатор і РУ 0,4, кореспондічного середу 0,4. Це вона, її огороджувати так, як було, не потрібно, вона закрита. КТП, комплексна трансформаторна підстанція, які ви от бачите десь в населених пунктах відкрита, таких у них 1110 штук. Якщо взяти по споживацьких, в нас споживачів є, 1610 підстанцій споживачів, які є власністю споживачів. Тобто вони вам не підпорядковуються, вони, а ці, про які ми говорили, 900 і 1100, тобто майже 2000 вам підпорядковуються. Нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, номер ви бачите на своєму екрані. Скажіть, з якою періодичністю проводять огляд цих підстанцій, хто їх проводить, тому що ми почули в сюжеті, що 23 травня головний інженер запевнив, що огляд був проведений. Значить, згідно правил, їх обстежується раз в 6 місяців. Тобто їх раз в 6 місяців. Складається листок обходу, і той листок обходу на основі того, які зауваження записуються. І така, то, що Степан Петрович сказав, така перевірка була 23 травня, і тепер срок її буде 23 листопада. Так що вони в час вкладаються згідно правил той період. Як відбувається перевірка? Чи це ви виїжджаєте? Перевірка? Інші Ні, органи? Це перевірка. Виїжджає? Виїжджається електромонтер, хто там є, підстанція. У нас вона підпорядкована в Теребовлянському районі, підпорядкування майстра Лещука. І він ці всі направляє людей туди, хто вони обходять, приносять лист, які зауваження, потім він їх обробляє і потім виправляє, усовує ті недоліки, які там є. І там було. Якщо там було, то там було 23-го, зауважень не було. Підстанціям таке було написано, що, розумієте, треба відновити на дверах ці нумерації, але вона є, видна, сьогодні фотографували, ми бачили. Тобто вона була закритою, був замок, значить, сколотку, як це все має так, виглядати? Так, вона була закритою. Тому що, розумієте, ви бачили сьогодні сюжет з цих фотографій, двері виломані. І у мене є сумнів, чи то дитячі ігри були. Та дівчина, якщо взяти цього потерпілого, це йому буде от 1 січня 13 років. З другої сторони, це трапилося біля 19 годин темно. В яку темноту грають це там діти? Крім того, було знайдено там коробку з сірниками. Така передача, бачите, таке, от зараз закривається. Я скажу, міліція завжди закриває випадок, що граються діти. Бо тут би, якби тут сказали, а хто ті двері виломив? Тут же двері виломив. Там вже замок був. З другої сторони, коли ця 1 числа, 1 жовтня, завідуюча дитячим садочком обходила, пояснення є, вона обходила, вона бачила, що там були двері і були замки. 15 числа обкошував двір прибиральник, і він ще каже, 15-го були замки.
І він каже, що, наприклад, батьки тих потерпілих казали, що ще 15-го, діти признали, що 15-го замок був. Так що тут не можна казати, що вона була. Ну, так буде розбиратися. Да. Це не ми розглядаємо, це розглядаєте органи. Скажіть, чи має там бути постійна людина, яка контролює, хтось би мав дивитися, чи згідно правил не передбачено? Немає. Там вона, так як я писав, раз в 6 місяців має бути складений акт, щоб перевірити все. Там немає, ми не можемо, у нас такі дистанції, треба людей, знаєте, щоб постійно, не можемо, немає. Власне, контролювати та перевіряти такі об'єкти могли б в інспекції Держенергонагляду у Тернопільській області. Ось що нам розповіли там. Давайте почуємо. В нас зараз проходить реорганізація. Раніше не було управління, був відокремлений підрозділ НЕК «Укренерго». Зараз цей підрозділ скасовано, створено управління Держенергонагляду у Тернопільській області. Але, на жаль, на сьогоднішній час офіційно ми не розпочали свою діяльність. Хоча вже призначений, я, зокрема, керівником, набирається штаб. Тобто ми зараз, руки в нас зв'язані. Ось почули ми, що інспекцію реформували, чи ще реформують. Яка ситуація була раніше? Чи вони вам допомагали, чи вони контролювали вашу роботу? Ну, вони контролювали повністю і наші підстанції, споживачів контролювали. Зараз, розумієте, на той, коли в них іде реформа проходиться, то, звичайно, я думаю, вони зараз будуть підтвердити Кабінет міністрів. Розумієте, значить, вони ближчим часом вже, керівник є, так як виступив він, значить, ближчим часом будуть сформовані штат їх, вони будуть перевіряти. Тобто вони також раніше мали такі повноваження виїжджати на такі підстанції? Вони виїжджали, вони перевіряли, вони робили теж нам заважання в опущення. Тобто вони здійснюють контроль. Ну, власне, дозволи на експлуатацію об'єктів підвищеної небезпеки надають також управління праці в Тернопільській області. Вони також перевіряють згідно своїх функцій і контролюють об'єкти підвищеної небезпеки. Ми поспілкувалися з фахівцями Держпраці у Тернопільській області. Давайте послухаємо їх. Ми, ну, як контролюючий орган, перевіряємо, контролюємо такі об'єкти, бо ця трансформаторна будка є об'єктом підвищеної небезпеки. Відповідальним за роботу її, вона на то, що вона на території садочка, але вона знаходиться ж на балансі Теребовлянського РЕМ, району електромереж, Теребовлянський РЕМ. А їхній кінцеве керівництво знаходиться, це Тернопільобленерго, ВАТ Тернопільобленерго. Вони повинні на цей об'єкт, ну, як вже мати дозвіл, що по нашій лінії, дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки. Тернопільський РЕМ. Дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки і експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки видає управління Держпраці, тобто ми. І ви його видавали? Вони мають цей дозвіл? Ні, власне, що вони його не мають. То вони, бо вони являються, то їхнє головне підприємство – це Тернопільобленерго, а вони як цехові структури там уже, розумієте? Тобто все Тернопільобленерго якраз на експлуатацію підстанцій не мають дозволу. Згідно правил безпечної експлуатації електроустановок, та трансформаторна будка в першу чергу повинна була закрита на замок. Друге, попереджувальні написи повинні були бути, там стій, висока напруга, що не можна туди входити. І ще, що таке, і номер телефону диспетчера, якби, не дай Бог, щось там стається, що куди подзвонить в разі чого. Ну, ці три основні правила, про які зазначили в управлінні Держпраці, чи були вони дотримані, і про відповідні дозволи. Ну, я ще повторююсь, двері були закриті на замок. Двері виломані. А чому, що були закриті? Бо якби не закриті були, то нашу обломили, витягували, вибивали двері. Нашу, якщо б вони були. Вони були закриті, вони не могли туди потрапити. Двері були закриті. Зробіть, на дверях є надписи. Назва КТП. Де телефон є, куди звертатися при цьому. Це на дверях було написано, і воно є сьогодні, фотографії ми знімали. Ну, а що стосовно договору, РЕС у нас нема, вони кажуть, що РЕС. РЕС – це цех. В нас є дозвіл на обласне підприємство, ВАТ «Тернопільобленерго». А це вже структурний підрозділ. Береться, якщо комбайний завод, то не вибере, наприклад, той чи інший цех, а він бере в загальному на завод. У нас такий дозвіл є до 2021 року. Є дозвіл.
Якщо маєте ви, значить, відповідно мають... Да, вони, ну, вони, цех наш, ну як же вони мають всі, а як же? Скажіть, скільки людей працює в так званому цьому цеху в Теребов'янську? Ну, воно зараз десь працює, може, 85 чоловік, може, десь, тако, десь під 90 чоловік. Власне, вони можуть позапланово пройтися, подивитися, чи закрито, чи не закрито, чи щось там трапилося? Це в їхні повноваження не входить? Ви знаєте, сьогодні проблема мова така в обленергах всіх людей, що в нас є, наприклад, в РЕСах, такі, як в Чорткові, туди мала диспетчерська бути, в нас один чоловік. Люди звільняються, уїжджають за кордон, розумієте? За кордон уїжджають. І нема людей, і ніхто не приходить. Розумієте? У нас проблема там. Але ми виконуємо ці роботи згідно правил. Не було ж тут порушення. Як 23 травня перевірено як, то він існує до 23 листопада. А сьогодні ми маємо 20 жовтня. Розумієте, в наші більше місяця, вони ще в рамках вимог правил. Скажіть, як тут могли би допомогти вам, чи діяти від власної ініціативи органи місцевого самоврядування? Чи додаткову огорожу, чи розуміючи, що це десь на видному місці знаходиться, ще сигналізацію, колючий дріт, тобто якісь ще допомогти вам з безпекою таких об'єктів? Стосовно цього об'єкту, за який ми говоримо, тут не треба нічого допомагати. Тут просто органи самоврядування працювати своїми людьми, з тими, які там живуть. Щоб ті діти, було так зроблено, туди не потрапляли. Адже ми не можемо вплинути на батьків, ми не можемо вплинути на дітей. Ми тільки впливаємо, що в нас є правила, нам треба закрити, вивісти плакати і все. А то, що виламлюють двері, то мають якісь там на місцях, вони ж є, вони землю взяли, хтось власник, правда? Вони мають з тими людьми працювати. Я думаю, вони, якби вони у цьому, а стосовно цієї сім'ї, то ви поїдьте з тими людьми, подивіться. Це сім'я, я скажу, бачите, чому? От саме навіть сьогодні тут був представник тої громади. Він сказав, чому живуть вони там. Програли карту, хату в Тернополі, ну, і поїхали туди. Я погоджуюся, але дитина все-таки точно не пила, а добралася до тієї будки. В нас є телефонний дзвінок, давайте почуємо додзвонювача. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хотів би запитати, а чому все-таки такий реально небезпечний об'єкт лишився просто без нагляду, і діти туди потрапили, типу, і огорожі, нічого такого немає, якісь розвалини, як сюжеті було видно. Як таке могло взагалі статися, як таке могли допустити? Зараз вже шукати винно воно, але дитина в лікарні. Як таке можна було допустити? Я вам дуже дякую за запитання. Тобто, тут знову йдеться про ще одні міри запобіжних заходів, які можна ще організувати. Тоді вже, можливо, з боку органів місцевого самоврядування або роз'яснювальної роботи. Що ви робите в цій сфері? Значить, дивіться, ми стосовно цього. Раніше, коли в нас було, ми не займалися тоді і не було. От, наприклад, ми перший раз, бачите, оцього є книжечка, де ми прийняли, були ініціаторами, ми були ініціатором, бачите, таку видали електрична струм для небезпечне життя. Ми тоді ініціювали, тоді була наша спільна постанова територіального управління, тоді, де зараз говорить охорона праці, де є, знаєте, вона була склала з управлінням освіти, була така спільна постанова, де нас були зобов'язали, вони цією постановою, в школах, щоб вони проводили заняття, да? А нас зобов'язали видати книжки, знаєте, дати в школі підручний матеріал. Ми тоді цю книжечку випили. Потім ми організували конкурси дитячого малюнка, де були залучені. Ми з підприємства виділяли кошти, і школа отримала, яка переходить, переможця, і учні, які приймали. Тобто мета потім навчити на основі того ми дали вдобавок ще, на їхньому баченні, ще вдобавок дали букварик. Бачите, букварик для того, розумієте, щоб вони могли підручний матеріал. Далі, ми плакати випускали туди. Ми пишемо на квитанціях, що треба звернути увагу, що нам головне для дітей треба. Щоб батьки розуміли, щоб діти не гралися, не ховали хованки в підстанціях. Це ми, де ми тільки можемо, по газетах скрізь пишемо. Діти не гралися. Ви розумієте, наше обладнання – це не то, що десь в цеху. Це скрізь і над водоймищами, в лісі, на березі скрізь. Лінії проходять, правда?
щоб підліднями не утворили ігри в м'ячі, правда? Щоб не піднімалися на опори, як в нас є випадки, де піднімаються на опори, розумієте? Тобто ми ті всі питання, тих блок питань, вкладали в квитанції на другій стороні, і в кожну хату вона доходила, бо квитанція приходила. Ми то що ми могли, що доволи, ми то робили. Але, звичайно, ви цього недостатньо. Чому? Бо ми читаємо, зараз дивіться, ми прочитали в тому Теребляницькому РЕСі, в тій школі, 495 лекцій за той рік про безпеку. Коли в Теребляницькому районі на сьогоднішній день 110 шкіл і закладів, 3 ліцеї, шкіл 65, 42 дошкільних закладів, це 110. Це ми 4 в рік прочитали їм лекції в школі. Ну, в звичайному мірі, то, якщо така людина може була і не була там, ми не можемо ховати. То от іменно там вони мають на місцях, в школі, є в життєдіяльності уроки в них, треба ці питання вони б собі вичерпати. Ми надамо допомогу, що треба, розумієте? Ну, власне, більше роз'яснювальної роботи для дітей. Нагадаємо, що це не перший випадок. 25 березня у Чорткові електрощитовій від ураження струмом понад 10 тисяч вольт загинув 14-річний хлопчик. Давайте подивимося. І, власне, у нас вже є висновки поліції щодо цієї справи. Ми потім їх зазначимо. Це Чортківська спеціалізована школа-інтернат номер 3. Загиблий був учнем 8 А-класу цього навчального закладу. Зараз учні на канікулах. За словами класного керівника хлопця Павла Мартинюка, він проживав і навчався вдома за індивідуальною програмою через стан здоров'я. Показує нам журнал індивідуального плану. Говорити на камеру вчителі відмовились. Не на камеру кажуть, що на виховні заходи, які хлопець мав відвідувати, він не приходив. У хлопця є старша сестра. До матері загиблого вчителі кажуть, додзвонитися не можуть. Надати нам номер телефону і адресу сім'ї хлопчика у школі відмовились. Ми зараз на місці, де вчора трапився нещасний випадок. Це руїни колишньої хімчистки. Саме тут, за словами міського голови Володимира Шматька, діти гралися у хованки. А тут трансформаторна будка, у якій загинув хлопчик. Колодки на дверях трансформаторної будки немає, але вони зачинені. Відчинити їх зараз неможливо. Ситуацію телефоном прокоментував головний інженер Тернопільобленерго Степан Бартків. Змісту відкривати, лишати двері відкритим не було нашим працівникам. Але на місці, коли ми виїхали, значить були сліди зовнішнього втручання в замок. Було надколоті двері, свіжі сліди були, тому що чисте дерево біле. От втручання в замок сторонніх осіб. І якщо проникли туди, навіть говорить про те, що там двері були закриті, що в приміщенні закритої трансформаторної підстанції ідеальна чистота. Підлога, стяжка чистенька. Друге питання, що комірка була закрита сітчатою огорожею, сітчаті двері. Вони закриваються на механічний замок. То не на ключ, а просто механічний замок, що вона, комірка закрита. Значить, чому, постає питання, чому, якщо вже зайшов в приміщення, проникати в комірку? Я не то, що припускаю, я гарантію даю 100%, що хтось зламав. Всі комірки закриті сітчатими дверами. Висять плакати безпеки, попередження. Ми поспілкувалися з міським головою Чорткова Володимиром Шматьком. Вчора він був на місці події разом з рятувальниками та поліцією. Будівельні майданчики, які, на жаль, там роботи не ведуться. Вони огорожені тим дерев'яним парканом будівельним. Але вже багато років, тому багато молоді там собі зробили якісь проходи туди на територію. А на території того самої приватної території знаходиться трансформаторна підстанція, яка належить обленерго. Так. І вона звідти живиться декілька там вулиць міста Чорткова в тому районі. Ну, я так, з того, що ми почули вчора зі слів одного з хлопців, який з ним грався, що вона, подумав, що вона не задіяна, так само вона якось там не використовується, як і інші будівлі на території. І туди я зайшов, щоб заховатися. І він так ще, коли заходив у будівлю, є таких три металеві шафи, які там, до куди заходить це живлення, там 10 тисяч вольт, там переходить 380, так, і це пониження відбувається. Ну, і він ту саму крайню шафу, саме далі її відкрив, а там такі алюмінієві ті клеми, які там 10 тисяч вольт, і він на них просто там схопився, ляг на них, що я не знаю. Ну, коли ми зайшли, там тіло лежало, йому руку просто до ліктя опалило. Так.
Власне, за словами речника Національної поліції у Тернопільській області Сергія Крети, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Нещасний випадок». Ця справа була закрита. Як розповів Сергій Крета, під час слідства виявили, що Чортківський РЕМ дотримався усіх правил безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Пане Володимире, чи були заходи ще з роз'яснювальної роботи додаткові в Чортківському районі? Чи додаткові, скажімо, уроки? Чи у вас ще певні розпорядження щодо перевірок і таке інше? Додатково в нас був наказ, як діяти в даній ситуації. Додатково в нас був новий наказ, в 19-му році це, де передбачено, як огляд провести, позаплановий огляд всіх підстанцій, бачите, щоб вони підтрималися в належному стані. Тобто тим наказом передбачено ряд пунктів передбачені для того, щоб цього не допустити. Але я вам ще раз кажу, що ми самі то не зробимо. Якщо громадськість, хто громадський, давайте, перше, що як кого ми можемо судити, як батьки за своїм дітям не дивляться, за дітьми, кого можна судити? Як, давайте в школі треба було б читати, де діти треба читати ту електробезпеку, не тільки електробезпеку, а всі сьогодні є вузькі місця, де небезпечно, правда? Школа має працювати, да, зараз є ті товариства, нове теж товариство, правда? Вони, якщо ми всі гуртом будемо працювати, ми не допустимо так випадку. Власне, я вам дякую за відкритість, за те, що погодилися, прийшли, роз'яснили. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, що на Тернопільщині 12-річного хлопчика вдарило струмом у трансформаторній підстанції під час гри у хованки. І, власне, у зв'язку з нещастям поліцейські Тернопільщини ініціюють перевірку підприємств, які відповідають за належне утримання приміщень. І також буде додаткова роз'яснювальна робота у школах, дитсадках. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Бережіть себе.